Параграф 27. Грунт. ґрунт його значення утворення ґрунту. Значення ґрунту. Ґрунт це не лише частина твердої оболонки землі, по якій ми ходимо, на якій зводимо свої будинки. Це ще і життєво важлива частина земної поверхні. Ґрунтом називають верхній пухкий родючий шар землі, де ростуть рослини і живуть тварини. Хоч якими б щільними видавалися нам окремі ділянки ґрунту, між його частинками завжди є проміжки, заповнені повітрям і водою. Це має важливе значення для живлення рослин, дихання тварин, мешканців ґрунту. Завдяки наявності у ґрунті поживних речовин і вологи ростуть і розвиваються рослини. Тварини і людина поїдають рослини. Отже, від ґрунту залежить існування і рослин, і тварин і людини. Склад ґрунту. За допомогою експерименту і спостереження можна дослідити склад ґрунту. Дослід перший ґрудку ґрунту кладуть на дно хімічного стакана і швидко заповнюють його до половини водою. Спостерігають, як з ґрунту виділяються пухирці газу. Це виділяється повітря, бо пустоти, у яких воно перебувало, заповнює вода. Отже, у складі ґрунту є повітря. Дослід другий ґрунт. Прожарюють у відкритій металевій посудині і тримають над нею холодний скляний чи порцеляновий предмет. Через деякий час на ньому з'являється краплі води. Це доводить, що у складі ґрунту є вода. Дослід третій. Після випаровування води ґрунт продовжують прожарювати і спостерігають, як з'являється легкий димок і специфічний запах. Це вигорає гумус ґрунту. Гумосом або перегноєм називають органічні речовини ґрунту, що утворюються з відмерлих решток організмів завдяки гниттю. Після зникнення димку і запаху прожарювання припиняють, оскільки у гумосу в ґрунті не залишилося. Отже, у складі ґрунту є органічні речовини. Дослід четвертий. Твердий залишок, що утворився після прожарювання ґрунту, висипають у стакан з водою і ретельно перемішують. Утворені каламутні рідині дають відстоятися. Під час відстоювання спостерігають, як пісок осідає на дно стакана, а вода лишається ще мутною від частинок глини. Через деякий час після відстоювання вміст стакана розділиться на три шари. Внизу буде важкий пісок, посередині каламутний шар із завислих частинок, а зверху прозорий шар води. Цей дослід доводить, що у складі ґрунту є пісок і гліна. Дослід п'ятий. П'ять-сім крапель прозорої рідини з досліду четвертого наносять на скло, яке тримають над полум'ям спиртівки, доки вся вода випарується. Після випарювання води склі залишиться біла пляма. Це неорганічні речовини, що входили до складу ґрунту. Отже, ґрунт це природна суміш, до складу якої входять гумус, пісок, глина, вода з розчиненими в ній неорганічними речовинами повітря. Підсумки Ґрунт, верхній, пухкий, родючий шар землі, де ростуть рослини і живуть тварини. Гумус або перегній – органічна складова ґрунту, пісок, глина, повітря, вода, неорганічна складова ґрунту. Ґрунт життєво необхідний на нашій планеті, чорноземні ґрунти, природне багатство України.